Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Троє людей в селі Личківці Гусятинського району провалились у вигрівну яму. Це сталося вчора об 11:40, про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, над ямою тріснуло дерев'яне накриття. Витягли людей рятувальники на виклик, також приїжджала швидка. Люди госпіталізовані у Гусятинську центральну районну лікарню з діагнозом гостре отруєння випарами аміаку. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Дах в школі села Синків Заліщицького району пошкодив вітер. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 22:30. Площа ушкоджень поки що невідома. На Тернопільщині сьогодні синоптики оголосили штормове попередження. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення області Василь Трач. За його словами, сьогодні можливі дощі, грози та град. Вітер 7-12 метрів за секунду, під час грози 17-22. Волонтери благодійної організації «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» розпочали відновлювати римо-католицький костел Святої Розалії, що у селі Залужжя Збаразького району. Він побудований у 1914 році, повідомив голова благодійної організації Андрій Савчук. За його словами, храм реконструюють вперше за 73 роки. На відбудову костелу на даний момент витратили 70 тисяч гривень. Скільки обійдеться реконструкція храму, не підраховували. Вчора там побував наш кореспондент Богдан Боденчук. П'ятеро волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» займаються відновленням костелу у селі Залужжя Збаразького району. 36-річний волонтер Володимир Горбач зі Збаража. Чоловік каже, цікавиться архітектурою, тому вирішив долучитись до реконструкції будівлі. Він розповів, які роботи виконують. Робимо тимчасове рештування для того, щоб можна було тут розмістити опалубку під склепіння. І далі так якби поетапно йде робота. Потім буде армопояс. Римо-католицький костел Святої Розалії розпочали будувати в 1911 році на земельній ділянці Войцеха Шубера. Будівництво завершили в 1914 році. Закрили костел 1946 році. Цей храм був складом для зерна, розповів голова благодійної організації «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. У такому стані храм знаходиться сьогодні. Парафія приналежна до Збаразької парафії Святого Антонія. Тут парафія мала назву Святої Розалії храм. Дуже славетний, залужани люблять цю святу, і навіть є біля греко-католицької церкви фігура Святої Розалії, вони сильно почитають. Так? І ми хочемо відновити її так само, щоб та історична назва того храму тут і осталася, Святої Розалії. Та отримували цей храм оці францискани, на той час бернардини. Тереза Врубель – родичка Войцеха Шубера. Біля її подвір'я знаходиться хрест із шпиля костелу, який обвалився в 1987 році. Ми стоїмо біля фігури Святого Антонія. То мої прадіди поставили цю фігуру на честь, як син висвятився на священника. В цьому році, в 1899 році. Тут біля фігури стоїть хрест, який впав з костела. За словами селищного голови Зиновія Кирилюка, 10 осіб написали заяви на створення релігійної громади римо-католиків. Він розповів, що потрібно, щоб цей храм передали у їхнє користування. Ми не можемо мати такі церкву чи костел на балансі сільської ради. Ми можемо передати рішенням виконкому на баланс. Треба, щоб зареєструвалася громада. Українська католицька церква, так, наша вона. Так, і рішеннями конкому передаємо цю будівлю, оформити право власності за громадою цей костел. Начальник управління релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький розповів, що зараз костел не внесений до реєстру архітектурних пам'яток. Я думаю, що в процесі передачі приміщення також буде обстежене на предмет цінності архітектурної, тому що є така практика, як занесення до переліку певних архітектурних об'єктів як нововиявленої пам'ятки. Я думаю, наші фахівці з органу охорони культурної спадщини після огляду дадуть своє заключення, чи являється даний об'єкт пам'яткою і підпадає під дію закону охорони культурної спадщини чи ні. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створена у червні цього року. Її створили з метою відновлення та реконструкції історичних будівель, повідомив Андрій Савчук. На цю мить це вся інформація. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.